Це трирічні Рябушка і Яна та тримісячна Ночка. Саме вони стали порятунком для запоріжця Андрія Кузіна, який повернувся з фронту і не знав, як почати життя з чистого аркуша. Це перша моя тілочка маленька. Взяли 11 днів було. Випарювали молоком. Не бодається, не кусається, лащиться, от видить тільки дітей, вона хвостом, як собачонка. Сільським господарством з нуля ветеран зайнявся 3 місяці тому. До цього боронив Донецький напрямок, був розвідником у 110-й бригаді тероборони. Движение россиян мы должны были это выследить, вот, и поставить туда уже непосредственно людей, которые будут уже оборонять. Вот. То первые заходят разведка. Родина стала підтримкою Андрія, коли він перебував на передовій. Розвідник каже, саме заради них і взяв зброю до рук. Коли він вже потрапив саме в Донецький напрямок, ми дізналися, що ми чекаємо другу дитину. Я йому постійно казала, ми тебе чекаємо, ти пам'ятай, що є старший син, буде ще один. Андрій ділиться, згадувати пережити на фронті йому важко. Поміняла мене війна і дуже сильно. Особливо той день, коли Андрій виконував бойове завдання за 900 метрів від окупантів. Чоловік каже, тоді він ледь не загинув від кулі російського снайпера. Пуля просвистіла возле голови, мене затрусило, і через день, через сутки, тот же самий працює другий раз по мені. І у мене відказала лівая нога. І в обласній больнице обнаружили у мене сахарний діабет. Тепер я зараз повністю на інсуліні. Андрій отримав 3-ю групу інвалідності і, повернувшись до цивільного життя, почав розводити худобу. Каже, це для нього своєрідна терапія. Відтепер чоловік повністю присвячує себе господарству та планує його розширювати. Я йому кажу, хочеш – робимо, я тебе підтримую. Чоловік виготовляє сметану, молоко, сир, їздить із сім'єю на тирло до курів та хоче завести ще 10 рогатих. Військовий каже, нова справа відкрила друге дихання та зазначає, після фронту життя продовжується. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.